мене регіону, якщо казати за Falcons, але в цілому колективи тут надзвичайно сильні. Зараз нас очікує з вами серія Spirit Extreme, Best of 3 серія. Серія дуже сильних колективів насправді, але є одна проблемка. Екстрими останнім часом показують досить нестабільну доту, і я думаю, що ти зі мною погодишся щодо того, що і Spirit насправді грають теж не найкращим чином. На цьому турнірі вони розігнались, в групах були проблеми, все одно вийшли, як ми знаємо, з першого місця без якихось проблем, скажімо так. Зараз будуть показувати нам гру вже в стадії плей-офф. Як тобі драфт? Як в тебе взагалі настрій? Що очікуєш від цього матчу? Ну і давай швидесенький предикт, який тут у нас буде рахунок і коли вже навіть ми почнемо дивитися. Топчик завжди має бути. По предиктам не хочу проходитись. Мене більше цікавить, поки таке, знаєш, елементарне, просто скромне питання. Хто дієтолог? І, типу, як швидко так вдалося схуднути? Вони вагу просто для мене трохи, ну, я незвично, чесно. Я просто, ну, мені Петровича, знаєш, співати супер просто. Друзі, Наві перемагають зі мною тільки завжди. І зараз ми тут, я з вами, Петрович. Боже, бамбі-бамбі. Все, я замітував Петровича там. Ну, я просто жарти, знаєш, я там чи тоніше полезу, там можна, але так. Чекаю класної доти, чесно тобі скажу. Не від цієї серії, від наступної, цю треба просто подивитись. Хоча Extreme Spirit, ну я не знаю, мені здається, знаєш, це така вже вона ступа зараз. Ну, Амі-Яторо – це класика доти, да, нинішнім станом на нинішній рік. Просто з радістю такі дивляться. Ігри. О, до речі, знімається пауза. Він диви, він Team Spirit, Радан і потім через крапочку Яторо. Тобто, ну, у нього там роздвоєння особистості. Чисто такий, знаєш, бюджетний Білі Міліган. Поки на дві особистості, до 24 ще не розжився. Але в процесі. Так, ну давай дивитись, тут Міра вже, я так розумію, ну, відправляється на такий міні-відпочинок на своєму Джекіру. До речі, я дивлюся, він останнім часом прям дуже багато грає на цьому герої, напевно, він сподобався йому. Бо я як не подивлюся, знаєш, як тільки в драфті з'являється Джекірос, таке відчуття, що це 100% вже Джекіро не для Міпошки, а 100% Джекіро вже для Міри. І він насправді досить непогано на ньому виконує. Він і лінію душить, і спалами завжди влучає. Тому в цілому, мені здається, вони таку, знаєш, гарну альтернативу худинг знайшли для цього виконавця. Тому будемо дивитися, що він там буде вигадувати, що він буде робити. XM в міді трішечки піддушує цього Скорпіона. В нас є там невеличкі зміни з цими двома героями. Да, Сенкінга нібито трішечки видозмінили, трішечки типу піднерфали. Але герой все одно з'являється, вони в нього тепер працюють трішечки інакшим чином. Тепер там стінгери починають лупити в цьому Сендшторму епіцентрі. Ні, тільки в епіцентрі. Тільки в епіцентрі. Ну, я маю на увазі. Да, але, ну, до речі, якщо я не помиляюсь... Так, да, я якщо не помиляюсь, до речі, я коли демку дивився, коли перевіряв це, там же ж все одно, да, під час дії епіцентру починають прокати бороустрейчки маленькі, чи ні? Чи мені здалося? Не знаю, можливо, не зняли анімацію, але, ну, я грав уже вчора дві гри з аганімом, герой тупо хворий все одно, я не знаю, сильно. Я на міді зіграв і на 3, мене інвокер виніс в міді 0-4, скейч, і я виграв гру з рахунком 18-4. В салат, взагалі. Просто стрибав у файт і там нічого з цим не зробити. Тому не можу, чесно кажучи, недооцінювати цього героя. Мені здається, він суперсильний. Суперсильний. Тому, так. Да. Тут така ситуація. Але, ну, побачимо. На боті у нас буде... Що? А, ну це Урса, до речі, має нормально стояти. Да, лінію. От я не знаю, беруть цю ВР-ку, я вже неодноразово бачу. Я не розумію її задум, чесно скажу. Якось дивно для мене, бо... Що вона робить, окрім павершот? Він тільки що ксінків не влучає там в рейндж кріпа було близенько. Я теж не розумію. Стоп, а ти грані взагалі бачив, яку він взяв? Так, а це, ти знаєш, що це? Я теж, поясни. Я так дивився, коротше, вона називається «Зосереджений вогонь». Це, типу, вони, я просто не пам'ятаю, почну, треба подивитися, я на ВР-ку не звертав уваги. Але, здається, вони зробили просто дві різні грані. Одна – Whirlwind, це там, де вона 11 тичок дає. Інша – це просто зосереджений вогонь, де, типу, у тебе дефолтний фокус-файр. Так, як з Магнусом, пам'ятаєш? Йому зробили тепер просто полярність і обернена полярність. Mm-hmm. Ну, обернена полярність і обернена полярність. Тобто, треба перевірити, але, скоріш за все, це так працює. Давай я гляну, щоб не будемо цей... Бо я все ще, ну, деякі речі такі, знаєш, які суперметові, я одразу подивився. А деякі зараз будуть потрошку вспливати у нас з часом. Тому так, тут треба
зайвий раз завжди перевіряти. Да, так, слухай, зосереджений вогонь швидко атакує одну ціль. А ні, це вихор у неї. Ні, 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 він взяв... Вихор, вихор, вихор. Дивуюсь, так. Да. Да, да, він взяв чомусь вихор. Цю фігню. І мені цікаво, чому так. Не знаю. Але окей. Ну, знову ж таки, ми з вами розуміємо, це Сенкіл, він щось там вигадує-догадує, він завжди щось там навидумує. Можливо, просто порофлити взяв, я не дивуюсь, що Extreme Gaming інколи беруть якихось героїв, якісь білди і бігають, рофлять. Це реально, ну без жартів, це реально таке буває в серіях, що вони це роблять. Я не знаю, з чим це пов'язано. Ну вже їм настільки, ну. Або вони настільки самовпевнені в тому, що вони можуть навіть з цим виграти. Або їм настільки, ну, по барабану, що вони просто. А я не думаю, що по барабану. Такі... Ні, я не думаю, що баран просто награвав, знаєш, там є от пабліку, можливо, пабліку досить таки часта історія. Акс з'явився, що цікаво. Колапс на цьому герої бачимо, у нього 25-й тір, коли в найкращі часи виконував прямо супер круто. Зараз цікаво подивитися, чи вдасться повторити та успіх. Хто який був Xem. Ростає по здоров'ю. У нього є ботл, він буде контестити руну, а чи вдасться. Підходить там Xin'Q, забирає і мають залишити тут Ларла просто без руни. Ні, відкопується. Поки що він зараз буде і вбивати Xem. Xem знаходиться під ударом. Ну на тоненького, чесно скажу. Хотів забрати руну. І сам залишився без неї. Ну, тут таке. Насправді доведеться йти на базу Xem'у. Ларл просто фуловий. Мені насправді дуже сподобалося, як він зіграв тут на Сенкінгу. Те, що він побадівлочив Пангольєра, при тому, що він бачив ворожу ВР-ку, він, напевно, розумів, що вона не дуже багато може йому зробити. І оця от агресія відразу з підстаном і з третім спалом дало йому дійсно можливість так от агресивно зіграти під руну води іншу і забрати її. По суті, він завдяки цьому моменту виграє мід. Ну, типу, тільки завдяки цьому. Та колапс. Мейніксом можна підчепити дуже багато. ДПС він отримує, поки що дівай звідси виходить, але кінцевий вихід буде в таверну, як ви бачите. Помирає він. Міра забирає собі вбивство. Ну, дуже багато ДПСу пропоную все ж таки цей дракончик. Він дійсно вибиває все життя з ворожих героїв. Да, мені Акс, до речі, подобається як персонаж. Єдине, що, знову ж таки, в нас тема аур, але ми вже бачили з вами одну серію, де Мікошка виконував на Оракні. І саме цей герой, по суті, заміняв аури в команді. За допомогою свого другого спала, за допомогою ультимейта. І навіть при тому, що вони грали гру без аур на своїй команді, вони перебили ворожі колективи, які були з пайпами, грівсами, крімсонами, взагалі без проблем. Тут побачимо зараз з вами за реалізацію цього персонажа, побачимо, чи вдасться це зробити. Тут Дівай переміщується на нижню лінію, будуть намагатися вони зараз якось розіграти цей момент. Радан тим часом виходить відразу у відповідь на XXS. Сюди і прилітає Міра, і я так розумію, що їм вдасться забрати Бістмастера. Да, дійсно, він помирає. Сінкью тепер починає бути Радани, як ми бачимо, намагаються вони розібратися з цим Урсою. Їм вдається це зробити. Міра поки що виходить, відходить, але його прив'язали і, можливо, його розбили. Діває забрати вдається. Міра отримує вбивство, але Сінкью дуже швидко робить тріпл кіл. От тобі питання, відповідь на питання ВРК. 4-0-0, 9 на 5. Сінкью просто починає цей з тріпл кіла гру. Як же приємно на четвертій, на шостій хвилині мати п'ятий рівень. Цей павершот зараз буде відкусувати по пів обличчя. Дивись, раз і мінус пів обличчя. Це супер неприємно. Дійсно, тепер може бути важка ситуація. Там Міра забрав дабл кіл у свою чергу, але тут тріпл кіл з цим не порівняється. У нього більше нетворс, ніж у Урси, прямо зараз. І от 800 нетворсу. Це кошмар. І він зараз ще буде забирати експу. Я не знаю, початок нереально крутий. Власне кажучи, для позиції 4 екстрімів. Тут, я думаю, що Xin'Q вже нам щось має продемонструвати. Знаєш, той Xin'Q, якого ми звикли бачити, який зник на певний час, який перестав фармити грати, драми собі поставив. Цікавий вибір, чесно кажучи. Так, ну він, бачиш, він такий статовий, походу, буде просто бігати. Мікошку підчепили. Захист від магії в нього, звісно, присутній, але від Пангольєра, я думаю, захиститися йому не вдасться. Буде він тут помирати. До побачення. Дівай збирає собі, єдине, що це вбивство. Ну, у нас максимально рівна гра, друзі. Єдине, що в Урси величезні проблеми, да? Він там відстає навіть від ворожої четвертої позиції. Помиратиме Радан в цій ситуації. От
Слухай, Артур, цікаво почути твою думку теж. Як тобі не Яторо, а Радан як гравець? От реально, от таке питання. Ну от без жартів. Ні, ну брендово гірше, ніж Яторо. Брендово гірше, я згоден з тобою. Скажи, воно відчувається? Ну є таке дійсно. Я думаю, що це, знаєш, не пов'язано зі зміною нікнейму, Ромчик. Це просто пов'язано з тим, що в цілому спіріти. Я читав, що Міпошка казав, він же ж там розгорнуто дав. Він сказав, чому такі погані результати? Він каже, супер важко грати, не подобається, не наші герої, не наша мета. І ми вважаємо взагалі цей патч просто відвертим лайном. Ось. І... Але вже, ну, Інтернешнл, якщо буде так, і меті, то нам доведеться підлаштовувати, бо немає вибору. Амі тут знаходять, він натискає батлтранс, його забирають, сінків перетягують. Сюди розкрутився XM, когось треба, хоча би колапса, я не знаю, міру, щось. Доджать поки що всі красиво цього пану. XM покатався в нікуди, і ще на розвороті його чіпляють. Тут і Ларл підходить, можуть проблеми бути серйозні в Extreme DY. Поки що вилітає XMQ, ось він працює цей Viral Wind, стріляє по всім. До речі, непогано, всіх гасить, забираючи їх Оракла. Ларл кастує епіцентр. Регенерації, на нього навряд чи вистачить шкоди, колапс тупо танцює танки. Навколо дерев, треба зарубати! Вдається зарубати XM, а за XMQ далі буде бігти, зараз буде Берсеркер гол. Ні, вже, на жаль, XMQ... Чекай, колапс іде до кінця, ні, підтверджу, не буде дайвити. І спіріти так-то по факту виходять переможцями з того такого довготривалого файту, в якому на початку, здавалося, вони мають програвати. Акцент, звичайно, сильний, дуже багато робить в таких файтах. Зараз ми бачимо, він дійсно зараз колапс на своїх плечах. Просто вивозить команду. Ларл, ну, звісно, теж варто відмітити, що він на своєму сендкінгу вміє переміщуватись, грати, виконувати. Ну, а Урса поки лісний король в нас, буде фармити, набирати свої артефакти. БФ Сен Джиндіаш, а я пам'ятаю, раніше, до речі, був схожий білд на Урсу. Робили його. Дуже часто збирали тут, знову Радан щось вигадує новеньке. В дужках добре забути старе. Так, ну, давайте дивитися. Ларл виходить ворожу трійку, тут намагався він, я так розумію, зайти хоча б експи підстілити в XXS. Але треба тепер самому відходити. О, до речі, хочу підняти тему лопати і руни води. Клас. Це ненормальна імба. Це ненормальна імба. Прикольно, так, да, прикольно. Ні, це не імба, ну це супер круто, це супер приємно для мідера. Тепер, ну завжди у тебе проблема. Якщо ти не збираєш тревела, да, на якомусь герої, типу з міду, тобі рано чи пізно, якщо там випадково ти не забереш руну або вийшли під контроль і так далі, тобі треба іноді повертатися на базу за ресурсами. Тепер можна вискочити на воду, ще трошки пофармити. Загалом не знаю, я ставлю плюс, супер класно виглядає. Мені зайшло. Тепер можна і на саппортах брати ботл плюс лопату і тупо таскатися по лініям з ресурсами. Блін, до речі, прикольна ідея. На, я вже робив. І виглядає як... І виглядає круто, чесно скажу. І ніхто не очікує від саппорта побачити ботл, там можна і кора підбігти, підхілити і так далі, накопати. Крута, крута історія. Думаю, так, користуйтесь, вони... друзі. Пам'ятаєш, що у нас була нейтралка, еліксір називалася, якщо я не помиляюся, яка давала теж там щось КП. Ні, то мало, була ультраімбуха, ні, то було, да, то да, сальва ти, плюс плеєтка. Я більше про те, що було б прикольно, якби вони зробили, типу такий, знаєш, міні-ботл, який можна було б купити, там був би один заряд, і умовно ти міг би поповнювати його теж рунами, то, до речі, Аня, ти чіпили, будуть його бувати, що ти міг там би його поповнювати. Але він би, наприклад, руйнувався, да? Типу, знищувався би цей предмет, там, умовно, за 3-4 використання. Типу, що ти його можеш поповнити теж руною води, або там маунті, або ще чимось, але він в кінцевому випадку потім зникає. Типу, щоб був, знаєш, такий міні-ботл для саппорта, щоб той бігав, і йому було легше життя жити, бо мені здається, саппортом... Ні, насправді, я не знаю, мені здається, навпаки, саппортом зараз не така, то і супер... Опа, блін, з'являється стрибок, непоганий колапс також підкується, і XM буде помирати, ні, не зарубав, і щит зараз працює, викочується, і ще й розкрутився, XM, і він просто виїжджає, а Ларл знаходиться під ударом, XM буде йти за ним до кінця, не влучає тут павершотом в сінк'ю, але це не важливо, забирають Ларла. Не вистачило шкоди, не зарубав колапс. Це не... Вони два плінки показали і жоден не реалізували. Який провал тут повершот залітає по міпошці через рейндропи. Там мінус пів обличчя залетіло. XXS сюди підходить, заганімом XXS. Побачить зараз міпошку, йдуть просто вперед. Треба Акса чіпляти когось уже.
одного рор накричали на мікошку, не найкращий таргет, здавалось би, шейклшот. Оракл помирає і мінус вежа в міді. Супер круто грають екстріми. Агресивно, активно, клас. Це дві команди, від яких я навпаки очікував, знаєш, оце от таке. Ну просто возьму. Одні фармлять, інші фармлять, чекають помилки один одного. Ну екстріми починають зараз конкретно. Та, не прокинувся у нас ні троль, ні Урса. Ми бачимо, що Амі, що Радан поки відпочивають. Грають за них команди. Але ми, думаю, в найближчому часі побачимося, як вони вмикаються. А що ти не бачив, Амі через сокири, та, через заганім? Пане, я не знаю, через що там троль грає. Я знаю, що бестмастер на 12-й хвилині за гнівом приходить. Це жесть, це кошмар, так. Це я коли побачив. Це що? Це капець. Це, якщо що, це таймінги пабліка на лінії, яку ти, типу, знищив вщент просто. Йому там скільки стаків не робили? Це кошмар, я не знаю. Так, у нього майже блінк. Ні, це дуже багато. Це... Таймінги XXS. Ненормальні, я вам так скажу. На, це супер сильно, я згоден. Ну, це ПМА приблизно. Ще треба трошки підкачатись до ПМА. Так, я думаю, десь ще треба йому ПТСів 3000 апнути, де, щоб плюс-мінус на рівні ПМА грати. Дівая, до речі, бачать, він спалився там птахами. Можливо, це стрибочок. Ні, бояться, бачиш, вже бояться. Один раз обпеклися, другий не хочуть. Хочуть спочатку дізнатися кількість героїв, а воно і дійсно так. Там пан Гольєр з Бінков був в позиції, підходив к Сінкью вже. І зараз міг би напад знову обернутися тотальним провалом для команди Spirit. Вони просто приймають рішення відійти, але самі екстріми хочуть. Хочуть просто на Рошана. Мабуть, взагалі не пусті дійсно. Чому би ні? Ну, зараз заберуть чудесенько Рошана. У нас останнім часом тенденція команди, які збирають Рошана з Бістмастером. Аєгіс переважно віддається йому, тому що він найсильніший в своїй команді. Він з цим аганімом блінком застрибує, він завжди буде давати імпакт. Команди, які хочуть його вбити, вони його можуть вбити в перший раз, в другий раз його вбити вже не вдається. Ну і ми бачимо, що Рошан дуже швидко впав. Бістмастера теж піднерфили в цьому патчі, йому там зменшили демедж цього аганіма, там можливо ще якісь аспекти його. Зачепили, да. На 15 демеджа? Ромчик, та ти уявив, на 15 з кожного стуку, типу. І, а тепер уявляємо, що було, коли не фіксили. От зараз отака машина, а тепер уявляємо, що було до того, як його пофіксили і зняли цю шкоду. Ну, сильний герой. Сильний герой, дійсно. Потужно. Потужно. А, і в нього не ще перероблення... В нього ще й перероблення було пасивки, правильно я пам'ятаю? Що в нього ну, вона тепер не вроджена, да, вона тепер не вроджена, да. Тепер. Ну і але там на 5 вона дає так спіду більше. Тепер вона давала 55 тоді максимум, а зараз 60. Тобто ти ще й виграв. Але, якщо я не помиляюсь, йому зробили вроджену здібність пов'язано з цим. З тим, що в нього тепер демедж блок завжди спрацьовує. Єдине, що мені цікаво, а оцей демедж блок. Умовно, придбаний з вангарда, він теж буде завжди спрацьовувати, чи ні? Чи тільки той, який вбудований в героя, типу, як ПМС, як Permanent Shield. От мені з цього цікаво. Ну дивись, вангард точно буде працювати, поясню чому. Бо там написано, вони спеціально уточнили для того, щоб не було таких моментів, вони написали тільки non-hero. Тільки non-hero. Тобто цей блок працює тільки от на кріпасів і так далі. А в вангарді, так думаю, Крімсон буде працювати на ворогів. Тобто дві різні механіки будуть у тебе. Теоретично. Зрозуміло. Треба тестити, бо це дота. Но, я розумію, на папері, воно має працювати так. От що добре. Я хотів тобі сказати. Так, ну що, друзі, захопивши величезну перевагу, насправді, і темп екстріми, зараз трішечки підзупиняється. Можливо, це Маєгісом будуть пробувати пушити знизу Т2 вежу. Ну, а ми спостерігати за цим всім будемо разом з офіційним спонсором трансляції ЖВ. Дрибок від Санкіна відразу йде до Бістмастера, його можуть дуже швидко знищити. Але ось вона, контраініціація від XM, від Рагу. Знову розібратися тепер з цим Ораклом, з цим Сенкінгом, але, як ми бачимо, ДПСу не дуже багато. Нагадаю вам, що в цьому патчі якраз таки демедж Пангаліра на початку гри трішечки підрізали за ультимейта, але в лейті він став трішки сильнішим. Стрибок на Урсу, може спробувати його дуже швидко вбити, але ДПСу не вистачає, він на розвороті вривається відразу, як тільки все, намагається його вбити, але XM вже тут як тут, ну і Радан буде помирати. Ларл не підчіпляє нікого, Калапс готовий стрибати, але йому відразу збивають блінки, як ми бачимо. Йдуть далі екстрими, ну і будуть вже пробувати збирати якісь вбивства. Ларла вдається забрати, яйце відразу ставиться, Міра теж буде помирати, ну і це мінус 3. Як же некомфортно почуваються спіріти в доті, де треба збирати аури. Ну вони просто не вміють так грати.
Ну от видно, Даша, це не їх ігровий стиль. Uh-huh. Їх ігровий стиль – це сильна трійка, яка бігає, вбиває і грає на свій фарм. І четвірка, яка теж робить речі, ну, по типу, не збирати м'які і аркани. Ну, їм просто не личить. От їм просто навіть не личить. Окей, добре. Будемо спостерігати, красиво зіграли. Я кажу, як же красиво, да, на боті. Контр ініціював XM, і не пішли далі. Просто розштовхав і відійшли. Немає оцього хворого дайву під Т2, типу, я класно покатався, бо у них там болюча точка. Амі ще тоді каже, знаєш, з останньої карти з Інтернешнала, з п'ятої мапи, каже, я там на фіні вже разом був. Провалюється спіріт і невдалий підкоп, невдалий стрибок від Акса. Просто валиться все з рук. Господи, не йде, просто тотально не йде. Так, да, Ямі каже, ні, хлопці, туди не можна, там ми вже отримали один камбек з Фейтб'яном, більше не хочемо, тому давайте от поспокійніше. Всіх розштовхали і відійшли. Ну, молодці, молодці, бач, холоднокровненько, досить таки. Поки що екстріми на першій виглядають з запасом сильніше. Так, але ще не кінець. Але ще не кінець. Так, зараз виходять, намагаються знайти когось, повершот пішов, там нібито відчепили, видається, відразу Primal Roar. Там ще й зв'язка була дуже непогана по двох героях міра. Буде помирати разом із Раданом, скоріш за все. Намагається зараз якось Орико підсейвити його, видає свій ультимейт, Радан поки що живе. Ну, але, як ви розумієте, його відпускати, напевно, звідси ніхто не збирається, йдуть далі. Ларл дуже непогана контрініціація, ну і він рятує життя своєму тімейту. Вимушені будуть відступити екстріми в кінцевому випадку звідси. Ну, трошки XXS помилився, насправді шикарний був шейклшот, було б дочекатись, поки закінчиться інрейдж, дати Primal Roar і тоді точно забирали героя, а так вийшло, за двома зайцями погнались і жодного не спіймали. І Джакіро м'яку натис вийшов, і Урса просто втік пішки, та Оракл віддав своє життя, але таке в нього завдання в цій грі. Оракл в цілому герой про те, щоб віддавати життя за свою позицію один, тому Міпошка тут зіграв неймовірно, дійсно за сейву, на себе відвів увагу, відійшли. Філософер, талон, філософер. Одразу видно план спіритів на гру. От вам, будь ласка, справа, просто план на цю гру. Що будемо робити зараз? Це от два філософери і талон. Тримаємось, намагаємось хоча б щось випарити. Важко, важко. Ну, бач, ну просто не натискаються кнопки. Жахливі підкопи, не вдається якось Акса цього реалізувати. Хоча у Акса рахунок 3-0-1. Попри два невдалих стрибки, в цілому колапс тримається нормально. І саме він помилився в міді, і з цього почалась, знаєш, така перевага мінімальна. Одні забрали мучителя, інші забрали мучителя. Троль в соло, тут Курса майже в соло з Міпошкою. І от з'являється приємний шар, до речі, у Оракла. Та й у Верки. Цим... Потрошку-потрошку, бачимо. Але перевага 6 тисяч. Це не критично. Була 5-6, вона там, ну, стоїть на місці. Нема такого, да, що вони розгромно починають набирати, типу, там, 10-12, і їдемо вгору, от як Наві, наприклад, робить. Тут ні, тут дійсно. Чекає колапс довго, ну, хоче, опа, реалізувати свого героя. Стрибає. Ну, все. До побачення. Гарне вбивство. Заробляє тут величезну купу грошей, насправді, колапс. Бо як ми бачимо, в нього зовсім скоро буде готова БКБшечка. 21 хвилина, руни мудрості позабирати повинні зараз обидві команди. Троль забрав свою. Ну і Урса бігає поруч зі своєю руною XP. Її теж забере. Тут троль білд поки обирає ось Маганім Б. Далі буде робити, я так розумію, Сенджен Д'яшу. Ну але, думаю, що ігнорування БКБ в цій грі, ну... Неможливо, є в мене таке відчуття. А пізніше, пізніше. Чого теж прийдеться збирати. Цей же ж білд, він реально працює отаким чином. Якщо у тебе просто аганім БКБ, ти не можеш переміщуватись по файту. Якщо без сії, просто там, ну, жах. Я тестував уже, я обіцяв, я потестив. Сильно, скажу чесно, дійсно по фарму він не просідає. Питання в тому, лише ксінкю там розкручується десь XM, я чую, що... ти п'яний? Я вибачаюсь, колапса вбиває, я чую, розкрутився XM, там вбивають героя, там вже всі кнопки розкастувались, тут XXS ще й міру тим часом забирає, так, спрацьовує, збивається телепорт, міру теж звідси не відпустить, це мінус 2, так, йому просто, а це наш чи не наш, це вже гумонний, Дмитро, це ти, це ти там хильнув зранку. Ти просто бачив, героя забирають, я чую, розкрутився. Чуєш, ти не наїжджай на обсервера, бо, блін, потім нам будуть з тобою показувати фонтан 15 хвилин, тому краще не викаблучуйся.
Ну все, ти, ну, мало красаву, мужик. Ти як вгадав, ти як вгадав? Ну, тому що я знаю, як працює ця людина. Краще, ну, пальця в рота не клади, ти, ну, реально договоришся зараз. Пане обсер, вибачте, будь ласка, я на колінах стою перед вами. Покажіть нам, будь ласка, доту. Дякую вам величезно. А, наш все-таки ріднесенький, все, він не хоче, він відмовився. Він відмовився. Да ні, ти що, він дуже сильно любить свою роботу для того, щоб відмовлятися. Та я знаю, це мій. Це моє сонечко, моя бусинка. Пан обсервер Скевіч на колінах. Я на колінах, на Скевіча колінах, то на подвійних. Так, давай вже без цих. Давай вже без фантазії, без своїх, давай без цього обійдемось. Так, ну що, 6 тисяч переваг, дійсно, слухайте, не росте вона. Вже впродовж хвилин 4 просто команди бігають, фармлять. Якісь у нас вбивства поодинокі з'являються, але в цілому колективи дійсно на рівних себе почувають зараз. Ну і ось він, другий Рошан. Будуть його забирати зараз, дуже швидко. Цікаво, кому в цей раз віддадуть АЄС, да? Чи тролю, чи Вістмастера. Напевно, вже треба тролю віддавати, щоб той починав пушити. Але поки таке відчуття, що ніби Вістмастер забере. Ні, тролю віддають все-таки. Ну я теж тролю правильно. Сію зараз бере і починає пробивати там вже та якісь життєво важливі об'єкти. Спіріти в цей час намагалися щось знайти, але ні торби, ні груш там ворожому трикутнику. Нікого немає, друзі. Вони всі Рошана забирають. Це невдалий вихід, неприємно, бо тут БКБ, тут можна зараз запустити героя. Дивись, тут Сія БФ. Він зараз буде з'являтися у Радана. Ганім, а йдуть вони побачать. XXS перший, нагадую вам БКП. XXS на реакції натискає. Демон, диявол. Діду не зрозуміти ці реактивні штуки. Стрибок від XXS по Оракл. Чи вдасться запомнити поганий файт? Може бути для екстрімів. Загрили XXS, він уже помирає. Амі йде вперед, починає нарізати. Ларел точно буде помирати. Міпошка теж знаходиться під ударом. Все, спіритам треба виходити. Їм в цьому файті ловити більше нічого. І так побились непогано, враховуючи, що у суперника Аєгіс. Та, насправді тут, звісно, Бістмастер дуже красиво на реакції відіграв. Але потім, як ми бачимо, пішло трішки щось не так. Втратив він свою позицію, да, і дуже швидко його вбили, як ми бачимо. Але в цілому, дійсно, екстріми змогли все одно гарно побудувати файт. Спіріти молодці в тому плані, що не побоялися вийти в цей Аєгіс і спробували пофайтитись. Якби тут Оркл встиг ще видати свій ультимейт в Сент-Кінга, можливо, спіріти взагалі би не втратили, да, тут корів. Але вже як є. Троль, до речі, ігнорує ПКБшку на цій карті, принаймні зараз. Хоче виходити в Сатанік Башар. Саме такий білд він для себе обирає надалі. Ну, а Радан буде фармити Ганім свій. Буде в нього виходити. Так, ну спіріти нас зараз виглядає, як уже можуть битись. Уже можуть битись, так. Да, вони вже не бояться, вони готуються, вони в позиції на хайграунді. Амі. Кабанчика, правильно. Розвідайте, кабанчиком встановлюється віжен. XXS. Треба щось йому вигадати. Він на реакції, то натиск БКБ, але далі всі відійшли. І по факту він витратив БКБ в нікуди. І через це загинув пізніше у файті. Тому... Ну, опинився просто під фокусом. Амі побачив тут курсу, чіпити не вдалося. І щось поки що екстріми не розуміють. Вони начебто щось хочуть, а от що зрозуміти не можуть. Да, вони тримаються в 5, ми бачимо. Готові завжди до файту. Але як такого їм знайти не вдається, бо спіріти просто фармлять собі теж по всій мапі. Та, вони збирають зараз фарм, вони розуміють, що їм треба, напевно, дочекатися Аганім на Урсі. Щоб можна було активно пограти, пофайтитись. Ну, екстріми намагаються їх затиснути. Єдина проблема — це те, що дійсно кори спіріт все одно знаходять свій фарм. Ми бачимо, вони дуже непогано розплітались по лісах, по ворожих. І там зараз фармлять. Ну, а екстріми просто стакнулись в 5 в міді і будуть руйнувати Т2 вежу. Не думаю я, що спіріт будуть якось дефати це все діло. Просто там трішечки міпошка повідкидається. Т2 вежу вони втратять, але... Хоча б спіріти встигнуть дофармити якісь свої ключові артефакти, якими зможуть потім користуватись. Ну а зараз ми дивимося, що вони будуть натискати смок, скоріш за все. Так, вони класно підбирають моменти під файт, чесно скажу. Вони завжди готуються на своєму в'їжені, спіймали Пенікса. Це непоганий початок для спіріт. Все, спіми. Тут більше не вдасться. Гріфси одразу натискаються.
Треба йти далі, але смоків немає. Неприємно те, що ви навіжені побачили героя, ви смоканулись заради одного буста. Ви могли його по факту забрати і без смока. Але думали, що вдасться якось, ти знаєш, за вбивством Фенікса далі когось, хто стоїть позаду, підчепити і почати зносити. Ну, не тут-то було. Відійшли екстріми. Ну і починають спіріти набирати. Починається те саме, про що ми казали на початку, що гра ще не закінчена. Їм супер важко, але вони підледь починають прокидатися. Дивна руна зараз буде з'являтись, закорковує тут у пляшку. Руну прискорення собі, пришвидшення, прискорення. Ларл просто відходять спіріти. 0-3 у нього на санкінгові, але шмотки з'являються. Бладстоун є, Юл є. Свій імпакт в файті він внесе точно. Ну, Октарін далі беремо. Диви, він, до речі, да, БКБ скіпає. Він просто Октарін і шар. Ну, насправді, напевно, норм в цій. Сайленса ми з тобою ніякого не бачимо. А, це ідеальний білд, я згоден. Там стани, Сенджен Яша, так, да, я думаю, це прям... Це білд що, реально виглядає ми... як на перемогу. Після цього білда ми констатуємо, що це вже знову Ятор чи... Да, Адамс. Він прокинувся. Це вже схоже на Ятора. Він і нафармив, насправді, і білд сильно виглядає. А, і в цілому в мене такі відчуття, що Сенджен Яша... Ну все, прям... клоун. Да, ідеально. Та, шмотка красива. Там кажуть, люди не було смака, кажуть, клоун. Ну клоун. Да, два смака у міпошки залишилось, я щось не побачив. А от екстріми зараз в смоках. І клоуни ви. Біжать. Загрив, знаєш, трошки загрив, щоб було веселіше. Чи всі зараз душніло оцей. Бафік вайп розповсюджує. Тиксем розкручується, до речі, там підчепили. Сінф'ю намагається його вбити, він з блокінбаром намагається вбити, але під Батл Фьюрі підставляється. І просто через ВРку забирає двох саппортів одразу. Треба виходити екстрімам. Терміново треба звідси тікати, їх XXS стоїть в позиції. Залиш Аме, продай його, без БКБ, немає сенсу, він стрибає вперед, намагається вбити Оракла. Що ви робите, наче не стрибав, треба було просто вийти. БКБ від XXS. Ворити використовують вплив на себе, це мінус 4, без будь-яких втрат. Ой, кошмар, ой, провал, а на що ви це робили? Треба було просто продати їх. І все, початок був одразу максимально неоптимістичний. Пу-пу-пу, не пішло, як то кажуть, трішечки не пішло. Ну, нічого страшного, буває. Блін, друзі, я тільки зараз от посидів, і мені чомусь в голову прийшла думка, що нас з вами очікує два супертопових фінали. Просто два максимально офігезних фінали. У нас взагалі, давайте так, останні 4 матчі, які залишились в нас на цьому турнірі, це нереальний топ. У нас зараз Spirit Extreme. Ми сьогодні з Артурчиком разом з вами будемо дивитися Нігма, Наві. Розумієте? А потім у нас буде фінал нижньої сітки, де в нас буде переможець серії Наві Нігма і програвший цієї серії. Це нереальна імба насправді. При тому, що Нігма, я так розумію, грати почали. З Ванджеєм і з Гостом. Прикинь? Якби це не звучало, прости господи. Та от, якщо от уявити, та теоретично, що у вас просто Гост і Ван Джей, здавалося, на цьому турнірі ви де з групової стадії, з якої неможливо вилетіти, Нігма мала вилітати. Але вони показують реально результати грає. Шок. Просто шок. Ну, будемо дивитися. Причому, що G2IG, ті мапи, які вони вигравали, вони досить просто їх перемагали. Я дивився, і це, ну, я не знаю, для мене було досить дивно, що вони так легесенько проходять. Першу вони там взагалі щось за 20 чи 19 чи 20 хвилин виграли, якщо я не помиляюсь, бо я там в такому напівдрімаючому стані дивився. Але так, да. Ну що, починається важка для екстрім. Переваги майже, ну, тут на 1000 лишилось. Смок натискається, їм треба знайти файт, де вони починають першими, нарешті за довгий час. Радан виблінкується, було небезпечно, на лінію вже йшли по його стопам. Ну тут Акс в позиції, готові спіріти до теоретичного нападу на Урсу, розумієш, з її зенрейтом може довго тягнути. XXS стрибає вперед, пішов Роар, треба Урсу. В нього немає БКБ, ТП аут не натиснеться, і це шикарний пік-оф від екстрими. Батлбранс, від Амер.
такий передчасний натискається, але нормально, спіріти йдуть, зараз буде стрибати колапс? Ні. Приймають рішення розвертатися, Лексінг'ю вже все. У нього як тряпка просто червона на БК спрацьовуюча, і Ларо підставляється. Ту саму помилку, що тільки що зробили екстріми, роблять зараз і спіріти. Вони підставляються всі, коли герої вже помирали. Мінус Ларел, ще далі йде Ксінг'ю, він не відпускає ще й Оракла, а у нього гем. І це досить важливо, і немає байбеків. Вони не можуть задефатись на базі. Колапс теж стрибає. Що ви робите? Ви просто один за одним зараз гру віддасте. І Бошка помирає, і колапс теж загине. Це Team Vibe, один за одним. Після такого шикарного камбеку вони тупо розсипаються. Я вибачаюсь. Пане, а що сталося взагалі тут? Ну... Чому ліворуч команда програла гру за 5 секунд? Я в шоці, це ж... Може просто в трон? Ой, яка заливна риба тупо борсається просто на березі. Ой, який кошмар. Це просто... Це, чесно кажучи, це мастер-клас просто по тому, як треба заливати one by one. Вау. Це просто жах. Я не знаю. Вони це робили? Ти бачиш, вони спочатку бігли, потім вийшли назад. Я так розумію, я тобі скажу, я серйозно, я готовий. Це, мені б цікаво, але мені здається, що Радан сказав, пацики, see you and rage, підходьте, файт буде. А файту не було, там уже не було з ким битись. Ну, там важка ситуація для Спіріт. Ще й Рошан з'являється. Мінус дві сторони, мінус Рошан. 12 тисяч переваги. Здавалося, вже віддали камбек і стабільно те, що стабілізували. Уже починають вести Спіріт у грі. І отак от помиляються, і все. І тепер знову екстріми на коні. Я би навіть сказав на драконі, якщо чесно. Ну, давай так. Тут виглядає так, ніби... Дракон під ними, але окей. Це ж в них дуже схоже оцей от Extreme Gaming, да? Це типу на сову дуже схоже, правильно? В них оцей от лого команди. Та це якийсь, як хтось мені пояснював, чи отой там не буду, щоби, бо зараз експерти налетять. Ну давай спробуй, бо мені цікаво, ні, ну все одно. No offense. У них же є оці, типу, знаєш, як маски і так далі, якісь там дияволи, да. І оце обличчя одного з... Угу, прикольно. Так, тому, але бажано, звісно, щоб ті, хто знають. Богдана Елніс, я знаю, ти тут. Бой, давай, твій зоряний час, фактаж весь викинь в чаті. Так. Екстріми, барди розставили, бачить Радан. Радан повинен розбити біжен зараз, по ідеї, чи ні, чи вони там до сентрі, походу, стоїть. Тому не вдасться це зробити. Стрибок відразу від XXS дуже непоганий, там застрибує. Відразу, як ми бачимо, і XM, можна пробувати вбити мі-пошку, але вони не можуть це зробити, просто не вистачає демджу, ставиться у нас яйце, Ларла можна тепер спробувати добити. Це вже мінус 2 повинно бути на рівному місці, екстріми йдуть далі. Буду шукати ще вбивства якісь. Міра помирає, мі-пошка, до речі, в кінцевому випадку виживає в цій ситуації. Виходить він, байбек натискається відразу від Джекіроса. Ну, але екстріми забиратимуть, напевно, Т2, а потім будуть чекати, поки на них не з'являться кнопки. Чи заходять? Заходять, слухайте, заходять вони. Амі, починаємо пушити. Стрибок в нього від Радана. Намагається якось розібратися зараз вони з тролами, як ми бачимо. Радана чіпляють, дуже непогано намагається його вбити тепер тут. Чіпляють Кіул, як ми бачимо, колапс, не дають можливості йому застрибнути для того, щоб допомогти своєму тімейту. Зараз стрибок по двох героях дуже погано, Сенкінг разом з Аксом стрибають вони, як ми бачимо. Міра вже помирає, мі-пошка забирає. Ви просто гірця, подивіться, що відбувається. Кошмар відбувається для спірітів, все, вони закінчились. Це кінцева зупінка, це піхаран. Це піхаран для спіріт на першій мапі. Від господи, просто, я не знаю, одна помилка, і ти помийка. Просто від помилки до помийки одна. Один за одним пішли і віддали повністю гру. Весь камбек, який робили, який так важко здобувався всю гру, віддали на рівному місці. Браво, браво, екстріми, екстремальні. Вітаємо усіх, дорогі глядачі. Будемо зараз дивитися за доту. Я просто нагадаю там людям, які, можливо, не дивляться мої стріми, що мої глядачі, вони інноватори. Тому що вони дивляться мене, психа,
якого, який грав вже на Тімбері саппорті, але я на п'ятірці грав на цьому герої. І в мене він рейд був 50%, якщо що. 50% за 10 ігор. І це прикольний герой, але в нього... Селф-піар пішов. Ну, звісно, а як ще жити це життя? Може, інакше ти, знаєш, хто не крутиться, той... Не мутиться. Не мутиться, да. Тому треба це робити. Це прикольний герой. На саппорта в тебе єдина проблема, яка присутня на лінії, це нестача мани. Тому я не знаю, як буде її вирішувати Сінкю. Я просто брав собі мангуси, довосив завжди. Але ти навіть ворожого саппорта пробиваєш дуже сильно завдяки першому-другому спілу. З другого рівня в тебе неймовірно велика кількість шкоди. Просто йдеш і лупишся з ворожими персонажами. Дівай використовує Когі, намагався він тут якось вкрасти руну. Але буде помирати, можливо, тепер. А колапс грає через цю грань на золото. Ні. О, боже, подивіться, скільки в нього золота. А можна нам показати, будь ласка? Просто нулік купив, стік купив. Там зараз, то я нагадаю, зараз для тих, хто, можливо, не зараз в курсі. Додали оцю нову грань візажу, що він тепер за Soul Assumption, за вбивство зі Soul Assumption або за 30 секунд. Ой, 3 секунди після використання цього спіла в героя, якщо він добуває цього персонажа, він отримує додаткову кількість золота. І якщо було 4 заряди Soul Assumption, максимальна, точніше, їх кількість, то там можна отримати 245 додаткового золота за вбивство героя, якщо що. Сподіваюсь, всі почули, що я зараз сказав. Та, всі слухають тільки тебе, Скевич. Тільки тебе. Дякую. Тебе, Артурчик, що сталося? Ти поїв сьогодні вже? Трошки перекусив, сирника перекусив. Я це сижу. Йо, це я хотів сказати, що останнього разу, коли я чув фразу це крутитися, мутитися, це казав мій друг, і буквально за рік до початку війни він виїхав в Польщу збирати клубніку. Каже, хочеш жити, треба крутитись. І поїхав збирати ягоди. Та, тому така доля його спіткала. Не найкраще. Блін, ну. Непогано. Ну, слухай, ну можливо, мені прийдеться клубніку збирати, чи як кажеш, полуницю. О, полуничку тут. Може, ну давай ягоди, так, може він в Польщу. Може він в Польщу поїде, а я оберу для себе Голландію, наприклад. Голландію. Я буду там груші збирати. Якщо в них є. То я не знаю. Ну, та, це груші, це топчик. Я поняв, ти просто мрієш загалом збирати овочі, тупо, фрукти їсти, да, і кайфувати від життя. Ще й я що поряд, щоб хтось з віялом стояв і на тебе шпидував. Так, так ми ж з тобою, ми з тобою ферму кожен день граємо, тому ми збираємо. Причому в таку занедбану. Так, таку вже. З підгнившими овочами, скажімо так, тому так. Да. Так, ну що, Дівай, насправді, Клок що? Клок імба все одно, він буде закривати РНГ, він буде їх бити дуже сильно. Зараз ми бачимо, намагався Міра якось вийти з когів, і, до речі, взагалі демеджу від них не отримав. Дівай просто грається з ним. Все, просто розійшлись. Я, до речі, вважаю, що цей піднерф типу худвінг на першому рівні корншота, це, звісно, дуже прикольно. Воно впливає на героя, але це мінус 30 демеджа. Це не щось суттєве, тому що основна сила героя якраз таки пов'язана з тим, що цей клятий горішок підстрибує завдяки грані по дереву. І це найосновніша, найголовніша проблема. Піднерфили, до речі, трішечки Рубіка для мід виконання, да. Піднерфили ми оцей от Spell Amplification, який він отримує. І піднерфили саме демедж, кількість демеджа, яку він отримує. Амі забирає, до речі, дуже непогано. Лотус, подивіться, намагається розіграти цей момент, але в кінцевому випадку він все ж таки помирає. Намагається вони ще й забирати Дівая. Колапс використовує свій перший спел Q, ну і забирає ще одне вбивство. Якщо можна, нам покажіть, будь ласка, золото колапса. 2-0 талісмана, друзі, і вже готові аркани. Маєш, Сінкю, до речі, тим часом робить вбивство на топі. Виходить звідси і... Візаж. 2700, друзі. Дві? Я бачу, да, це кошмар, це кошмар. Ні, ну дивись, це справа не в таланті, давай чесно одразу пояснимо, що не було ніякого врхайпу. До речі, Мепошка рефілить ботл. Спроба була вбити Іксема, але не вдається. У нього 2700, бо він забрав першу кров і потім ще даблкіл тільки що. Тобто не треба оверхайпити талант, але у нього просто супер нереально бути початок. 100%, Артурчик, я погоджуюсь, але... Давай віднімемо тепер три вбивства він зробив. Ну давай десь в середньому візьмемо.
450 золота ми віднімемо десь, чи 500 золота. Ну ж там приблизно така кількість, він таку кількість приблизно отримав за вбивство ці. Це теж це дофіга, типу, от уяви, в нього зараз було б не 3000, а 2500. Ну, різниця ж суттєва, по суті, в нього не було б нуліка одного. Чи там аркани, можливо, він би не дозібрав. Це, як на мене, все одно, воно відчувається, я впевнений. Ти, якщо граєш на цьому герою, воно відчувається дуже сильно. Це ми з тобою, можливо, не виконавці, я просто не знаю, я за себе говорю, да, за тебе не можу говорити. Я не виконавець на візажі, я не знаю, наскільки швидко ти можеш фармити, наскільки швидко в тебе в цілому з'являється артефакт. Але, як гравець в цілому в доту, мати такий величезний нетворс на такій хвилині гри, при тому, що я нібито не дуже добиваю кріпів, да, от я зараз дивлюся. Це дофігіще грошей, це просто мільярди. 23 на 8, 3-0 рахунок, і це ФБ. Я не знаю, чи всі дивились, в смислі не в таланті. Не в таланті, мені здається, справа, ну, ФБ і даблкіл це дуже багато. І плюс всі кріпи добиті. Тобто ДК відстає на нього лише на 600 золота, це рівно 3 кіли. Напад на Ятора, на Радана точніше, тут стан видається непоганий, вірліндесом максимум. Цінкі його зарубати, але поки що не вдається і просто виходить кімберчейном. Дивись, Рубік і ДК недалеко від нього, рівно в довжину в трьох фрагів. От, об'єктивно, подивись, різниця в 600 золота. Це ФБ і два вбивства. Тому не знаю про що ви, але окей. Цікаво було подивитися саме, ну, статистично. Знаєш, от нас пам'ятаєш, на деяких турнірах виводять статистику, типу, так, золота з чого отримано. От з таким талантом бажано робити таку статистику, бо тоді стає зрозуміла більш математика того, що взагалі відбувається. Окей, у Амі початок просто жахливий, 2200 у нього, 3600 у візажа. Розуміємо, що на шостому рівні візажа тут на цій лінії стояти буде майже неможливо. Казав я про це вчора в аналітиці, коли ми сиділи, що я на Амі на СФ бачу супер рідко підв'язали його тут непогано. Рейндропи там блокують величезну кількість шкоди, і Амі не сильно страждає. Так ось, що він на цьому герої, ну це не його плейстайлу герой, чесно кажучи. Мені здається, йому треба трошки інших героїв брати, знаходять Vision, Ларел від нього, перетяжка супер погана, Дівай може його зараз засолити. Фойл один другим не влучає, але шкоди вистачає завдяки Ксенькію, який сюди прилетів. І це вбивство, Шторм також перетягується сюди, колапса треба, він найсмачніший кіл, забирає собі Амі. І Міру, можливо, ще вдасться забрати. XM без мани, XNQ також. Насправді, не супер багато у нього, але просто кімберчейнами. Можливо, і вдасться тут добити. Під'їжджає на лайтнінгу. Плюс ремнант. XM треба якось добити. Ботл добиває тут. XNQ йде, просто показує для Віжена. Далеко біжуть, але вистачає мани нарешті на Вірліндес. І забирають білочку також. Крута відповідь від екстрім. Супер крута, і візажа вбили, і всіх героїв повбивали, і СФ може тепер подивись, що одне вбивство змінює вирі. Де тепер СФ? Так. Ти все вірно кажеш. Цікавий білдачок вами, до речі, він собі фалкон взяв теж на кач додатково, бо зазвичай нібито ігнорують вже останнім часом на кері цей предмет, намагається виходити в швидкий мом, там потім вже виходити в пайки, манти і так далі. Але окей. Дівая можуть підчепити зараз і забрати. Ми бачимо, він без позиції. Ну і по ідеї буде помирати. Да. Ще одне вбивство для колапса. Миттєво забирають тут героя. Буде виходити в грівси, ну це буде, я так розумію, аурний візаж. Буде там пайпи збирати, кераси, драми, от цю історію. Поки принаймні виглядає так, ніби на це розрахунок іде. Ой-ой-ой, тут 6 стаків, мільярд, Сінкью разом з Ексемом забирається все діло. Приємно. Сінкью вже левел 5, скоро в нього буде чакрам, з чакрамом цей герой буде завдавати дуже багато демеджу. Це ми з вами знаємо, розуміємо. Та, дуже буде багато, це факт. Але до того моменту ще той шостий десь треба тут зараз наколядувати. Він зараз буде бігати по лініях і шукати. Стягуються підміти, сапорти. Що хочуть тут невідомо, бо залишають бот. Таке відчуття, що просто вирішили, знаєш, бот кинути на призволяще. Розумієте, ну до того візажа з м'якою приходити, ну це просто себе не поважати. Тому дійсно, 5 тисяч уже у нього. Зараз ще вежа буде падати. Ще плюс 200. Нетворсу додалося 220. Тут супер здоровезний візаж. Коли з'являться грівси,
важко буде зрозуміти, що з ним треба робити. 3000 золота, перевага за спіріт. Важкий початок для екстрімів. Бачимо, тут там стаки, тут стаки. Амен намагається якось у нього фалькон ПТ, буде підфармлювати. Мом далі собі поставив. Як тут будуть пробиватися герої, я, чесно кажучи, поки не уявляю можливим, але... Супер тонкі герої ще, та? От і Шторм тонкий, і СФ тонкий. Незрозуміло, так, так. Чому таких двох однопланових типу корів взяли. А, так, ні? Вихід Міпошко бачить, стрибок в нього відразу. Будуть його вбивати. Міпошка псіо. Міпошка відпочиває. Як же Сінкью намагається десь там підгризти, вкрасти кріпочка хоча б одненького. Видно. Аркани в нього, до речі, зараз вже будуть з'являтися. Цікаво, що він далі для себе обере. Що він буде собі збирати. Але шостий рівень вже зовсім не за горами. Зараз вже буде. У нього все окей в цьому плані. Тут ДК теж качає. А, в нього вже армор готовий. Ну, ДК ми з вами знаємо, що це за герой. Це надзвичайно потужна історія. Якщо в нього гарна гра, то його зупинити буде дуже важко. Тімбер на тімбер це взагалі не має значення, я думаю. Ні, ну воно там може бути до БКБ, та, наприклад, приємно, але дійсно, якщо Тімбер не буде фармити так, як треба, то у файті ДК його просто не помітить. Він з'їсть ту кастрюлю і навіть не помітить. Теппоінт бустер буде з'являтися філактерія далі у Рубіка. Поки що спіріти комфортно фармлять завдяки хорошому початку. Вони зараз можуть грати з позиції сили. У них тут ніяких з цим проблем. Сексес тим часом на топі щось там намагається. У пісочок на тобі, будь ласочка. Він каже, вбити тебе не можу, а от пісок в очі покидає. Дине, мабуть, і буде виходити. До речі, взяв талант. Я вчора тестив і той, і чесно скажу, що тепер як збільшили трошки АОЄ, а не отой, знаєш, зробили курдюк маленький, то тепер можна грати і з іншим талантом. Нормально він за тобою переміщується. Єдине, що так, він палить завжди твоє місце положення. Це факт. Це дійсно факт. Якщо там треба ланитись або щось, він просто тягнеться через всю мапу за тобою. Але в цілому ти натиси просто між кемпами, якщо переміщуєшся, фармиш суперактивно. Так само, як і тут стінгер, і завжди пісочок з тобою. Тому така ситуація. А мені здається, знаєш, що в цілому було б прикольно, якби була можливість зупиняти цей пісочок, який з тобою бігає. Типу, знаєш, щоб він на місці був, а ти вибігав з нього і міг керувати їм більш-менш. Або натискати, щоб він тебе фоловив, або дійсно стояв на місці. Умовно, якщо ти там виходиш сильно за радіус вже, то він зникає. Так, Радан. Пушить Т1 вежу. Забиратиме її дуже швидко. Амі тут щось ультимейти якісь намагався розкласти. Але вимушений відступити тепер звідси. Головне кур'єра тепер не втратити. Міпошку паралельно там буває десь XM. Ще й стрибочок непоганий відплакає, як ми бачимо. Намагається якось вибігти звідси Ларл, але вибігти він може тільки в таверну. Поки що цей Рубік, звісно, має величезний нетворс, але імпакту від нього є не дуже багато, бачу. Я думав, ти скажеш, типу, поки що цей Рубік, звичайно, що багато нетворсу, але не заяць, ну не вміє, він дива робить. Ну він реально, ну, це видно, що він щось на Рубіку, ну, не дуже виконавець. Ні, заяць може, на Рубіку, це, звісно, зараз еталон по MVP турніру на Рубені. Так, так. Супер гра, супер виконання, натискання кнопок, все по ділу, все коли потрібно. Я в захваті, я просто тащуся від його гри на Рубені. Дійсно, тоді не виникають питання, да, чому вони іноді його фпшать. Ну, але зараз не про неї. Так, і собі спіріти. Говорити. Та встигнемо, звичайно ж. Армлет Яша вже, далі буде Сія з'являтися. А чому фармить ДК? Так і приємно на цьому герої фармити в формі дракона взагалі. Без будь-яких проблем. Вони тебе не пробивають, спокійнесенько фармиш. Дивно, чого не активує армлет, насправді. Фармить щось без армлету просто, та, от, начебто ж більше шкоди. Багато там, здається, на 20-му рівні я вже грав так теж. Взагалі вже можна не вимикати, чи навіть раніше. Там воно забирає, що, знаєш, по один здоров'я, що в цілому. Типу, тобі навіть не помітно. А тому такий ДК зараз супер приємний. Що, Рубік, поки по нетворцям все так само. ДК тільки виривається вперед. Візаш, але дивись, Санкінг, всі інші тримаються, у них все круто. СФ потроху там своє набирає, знаходить свої шмотки. Потрошку, але стабілізується гра. З 3000 переваги у нас залишилось менше 1000. Що в цілому гарний показник для команди Extreme.
пару на досвіду сюди. Міра вкрав. Єдине, що там і Сінків впорався теж цією задачею, вони розмінялися, по суті, 50 на 50. Ну і спіріти зараз п'ятьох, там щось під мідом грають. Зібралися вони тут докупи, поставили віжн досить агресивний на ворожу трійку, на нижню лінію, на нижній ліс. Ну а екстріми, що? Екстріми не сильно на це й увагу звертають, вони просто бігають, качаються, набирають свій нетворс, який їм необхідний. На Варді побачили СФа, напевно, да? Сканний Скайтс. Дуже непоганий. Все, не повинен помирати там. Амі ліворуч в цій ситуації, якщо навіть туди підуть спіріти. Ну і пайп з'являється у Сент-Кінга, що цікаво. Лівай виходить звідси. Шторм продовжує качатися, спіріти просто тупо бігають, намагаються знайти ворожих героїв. О, ні. А екстріми використовують цей час з розумом, виходить XM, не вистачає трошки. Класний обрали вектор, класний був напрям, але трохи не встигли. XM тут прочитав цю ситуацію і вилітає. Молодчина, молодчина. Екстріми зараз круто роблять пайп у XXS, дійсно. Можна і самим тепер вийти у відповідь. Бачимо, XM тепнувся, дивись, як він там, він стягнув всіх. І одразу телепортується, розуміє, що можуть вони знайти, і вони побачать. Вони зараз побачать Радана. Будуть іти за ним в спину, але там вся команда опиниться скоро. Вони переходять через портал, пінгують екстріми на нього. Флок, Юай зараз має побачити. Почекайте, дочекайтесь, хукшот пішов. Може бути провал, залітає XM, хочуть вбити Драгонайта, в нього викидається все поки що. Шикарна прив'язка від Код, він просто нереально. Але вистачає шкоди, забирають уже Драгонайта, і був розсипнув спіріти звідси. Аме іде на перехват, Пікошку буде намагатися там вбити. Колапс уже помирає, Мікошку також забирається. Мінус 3. Екстріми, які шикарний вихід від них. Ой, як же от приємно, коли хейтерочки потім вибачаються за те, що кажуть мені, блін, Ромчик, ну Тімбер запроцілий, ну собачий, ну ти що взагалі клоун? А потім показує один гравець. Те, що ти клоун і те, що Тімбер Саппорт, це речі не пов'язані ніяк. Ці два поняття можуть існувати окремо один від одного. Ромчик, і це, ну, типу, нормально. Це треба прийняти вже як факт. Міра на нього ще напад від XM, він помирає. Без образ, no offense, без негативу. Але Тімбер Саппорт — це імба. Ну, знову ж таки, не в усіх іграх, але в деяких ситуаціях він дійсно може зіграти гарно. Ну що, як тобі оцей от Рубік від Ларла? Бо я щось дивлюся, все ще, я імпакту так і не побачив. Ну, типу, щось час, знаєш, от іде, плине він на цій мапі, а мужик, який бігав, качався, так і просто продовжує бігати, качатися, все. Нуль імпакту, я згодом, взагалі. Поки взагалі нічого фарми не робить. А, блискавки кастує, фейтболти стоїть позаду, натискає. Ну, поки нічого. Я згоден з тобою повністю. Амі там нормально вже артефактів має. Скоро БКБшка в нього буде готова зараз за фармити простояти. Тут Мінкошка вбиває XM. XM поки, мені здається, таку досить приємну гру має на цьому штурмі. Бігає, герой вбиває, фармить. Нетворс свій набирає. Якщо продовжить в тому ж дусі, то взагалі проблем ніяких не повинно бути в нього в цілому в цій грі. Зараз на нього стрибок якийсь планується, отак от через блін. Ну і його вб'ють, по ідеї. Так? Якби не Вортекс, якби не Вортекс витягнув. Що? Ну це мєм, що він Вортекс віддав Рубіку. Так, да, це що Вортекс віддав, якби не Вортекс, виживав би спокійно. З іншої сторони, там тільки Ремнант. Якби був Лайтнінг, теж би за ним Ларл долетів. Тобто тут така ситуація, знаєш, оп, грівси з'являються у Сінкью на 18-й. 3-0 рахунок у нього, нагадую вам. Присутній пайп, присутні грівси. Тепер стає веселіше, прям супер в екстрімів. Вчора, до речі, хочу, щоб ти розділив мій біль. Пограв теж на мідовому штормі. І думав, що Вічблейд уже збирати на ньому не актуально, тому зібрав Каю. Бачу тепер, що я сильно помилявся. Супер класна шмотка. Так, і треба зарейтити, треба знову грати через Вічблейд. Стрибок піднімає непоганий, підтер один вежу. Є можливість тут спірітів побитися, але супер швидко зникає. Радан стрибає, стан долітає в сінкю. Там він злів самий, у його не проб'єте. Колапс знаходиться під ударом, йому супер боляче. Розрізає кібер, залітає і все. Далеко заходять екстріми, але що їм може завадити? Мінус колапс, мінус 3 уже, і за Раданом теж ідуть якого екстріми просто. Мінус 4, і Мікошку теж дивиться, тімфайт, це мінус 5. Екстріми просто розносять свого суперника зараз на другій мапі.
Сінкію сонечко просто. Неймовірна гра від нього, насправді він прям... Це дуже гарне виконання. Він просто... Це сапер четвертої позиції, який зараз в файті був топ-1 демедж. Це сапер четвертої позиції, який зараз в своїй команді має одну з найсильніших аур в грі на 19-й хвилині гри. Через це не можуть вбити ні його, ні його тіммейтів. Він дуже гарно заходить в цей драфт, тому що він і Візажа закриває насправді. Він закриває дуже непогано і ДК, поки що принаймні, поки БКБшки не з'явилися. Потім проблема з'являться, і він зараз, там я дивлюся в топі, його вбивають. Він помирає нарешті. Нарешті зараз вдається спіритам зупинити сімки. Нарешті. Рубенчик, я так розумію, що в нього, до речі, вже майже готовий аганім. Йому залишається тільки поінт-бустер для того, щоб придбати цей предмет. БКБшка тим часом з'являється вторма. Чи змінюється якось баланс сил і його імпакт на гру? У Рубіка? Типу, ну от аганім приїхав. Прикольно, що має дати мені, типу, знаєш, якусь впевненість в цьому герої і в його мідовому виконанні. Поки не бачу, чекаємо на якийсь хайлайт, можливо, знаєш, ну хочеться якийсь камбек побачити. Насправді, поки екстріми супер молодці, зібрано грають. І от він візаж, який був 5000 поперед планети всієї, зараз, будь ласка, 900, Тімбер четвірка наздоганяє його, 18-7, 11 тисяч переваги. Ну, круто. Я, чесно кажучи, екстріми набирають. Порівняно з тим, що я бачив в перший день, знаєш, оці кошмарні, де не хотілося взагалі дивитися, як вони грають. Зараз це от екстріми, за якими приємно спостерігати. Да. Це факт, цього якби не можна заперечувати. Шар для міри з'являється. Тут зараз екстріми планують грати на нижній ділянці мапи. Заходять на Рошана. До речі, СФ передумав, вирішив збирати собі не БКБ, а вирішив зібрати собі манту просто. В цій грі я не знаю, наскільки це гарна ідея. Але зараз побачимо за реалізацією. Її для Штормика. І в цілому ключі СФу віддадуть. Для СФу все-таки віддають, він буде бити дійсно. Там БКБ. БКБ у XM-а. Друзі, я нагадую вам, щоб ви тримали свою лінію не так, як Спіріт на цих двох мапах, а щоб нормально по-людськи тримали свою лінію разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. Намагався пташок. Вину зараз має вбити. Або перевикликаєш, або 200 голди для СФ. Перевикликав просто. Зрозуміло, та, що тут нема сенсу. Це підфідити СФ у нерівному місці не хотілося. Джакіро за ним, там в міді летить XM, уже напад пішов на нього. Ну, просто соло кіл дівай ракеткою. Забрав тут собі це вбивство. Ніби і залишити шторму, він фулману віддав, але бачимо, тут заливають аркани, ляснули по сраці, фантастика. Кажуть, давай, побіг. Вбив Джакіро, аркани, кларетка, манго, лотус, все навіддавали, ляснув по сраці і побіг. Знаєш, як зарядили чисто. Дивився, скажи мені так, дивився Дедпула нового? Блін, до речі, ні, я дуже хочу сходити, але розумієш, проблема в тому, що ходити важко поки що. Але як тільки. Ну, я думаю, що якщо воно в прокаті буде ще через тижні 2-3, я сподіваюся дуже сильно, то я обов'язково сходжу. Що тебе занести? Ти купляєш там квитки, я ж у тебе на утриманні, а ти вже дивився, да? В зал. Я сходив, ну чесно, типу, я чув багато спірних відгуків, і зараз, аби не розпалювати ворожнечу в чаті, просто для мене, ну, типу, я люблю супергеройське кіно, знаєш, я такий маленька дитина, і подобаються всі штуки. Ну і це для мене прям, ну, з Логаном і так далі. Та, те, що там, типу, його, не буду, коротше, розповідати, неважливо, це може за спойлери. Так, не спойлери, по-перше. Так, але супер крутий фільм, і там от є момент, типу, де Дедпул вдягає костюм, знаєш, і лязь по сраці. Оце я тут був віпом так само приблизно. Хлусть, і нормально, і відправили одразу. Мені знаєш, чим подобається принаймні Дедпул як фільм? Тому що в українському дубляжі він дуже якісно і прикольно зроблений, ось і все. Типу, українською послухати Дедпул, та навіть там перший Дедпул, коли ти дивився, там просто озвучка, вона, типу, з мемами, з нашими.
локальними. Mm-hmm. І ти дивишся, слухаєш, і воно прикольно дуже виходить. Ну так, в цьому ж прикол локалізованої, адаптованої озвучки. Да, і, да. Чесно кажучи, той дубляж, який працює на Дедпулі, вони суперфантастичні. Їм велика подяка і респект. Да. Я без радість їх підтримував. І дивився завжди, і стрибок від СК, непоганий Рубіка тут спіймали. Це мітовий, нагадую вам, розсипається поки що Пай. Продовжує його життя. Амі треба один бойла, ботичка долітає. Забирають вже і Худ, він там десь висипалася, навіть не побачив. Викопується звідси їх сексес. І просто виходять. Отак просто кежуал зайшли, на спокійному, на легесенькому забрали двох героїв, одного з них мідового, і вийшли з під ворожої бази гравці команди Екстрим. Так. Поки що у Спіріт взагалі немає шансів. Ми бачимо, екстріми просто розносять їх вщент. Тут вже майже готова ескаді, я так розумію, в СФа. Була спроба підчепити якось Радана, не вдалося. Ну він вже з БКБшкою. Його вбити буде важко. Екстріми, що планують заходити далі? Ні. Нібито повинні розвернутися. Добре. Ну нічого, от зараз у Рубіка блінк з'явиться, і тоді... Да, я вже вчу польську мову. Навіщо? Я так. Думаю, на інт з'їздити. Сексес встановлюється в центрі, хотіли б його підчепити, але він стояв на самому краю. У нього Crimson Pipe, Soul Booster, чіпляти СК не сильно хочеться. Команда була не так то й далеко, один підкоп. Ви поки будете за ним бігти, просто втратите позицію і вас розмотають. На своєму віженні спіріти хочуть приймати, здається, бійку. Амі за Ігісом перший. У нього Скаді, він теж нелегка ціль, 3300 здоров'я. На нього нападати першим точно не хочеться. Важка, важка, треба щось вигадати DY. На джетпаку він залітає, він бачить все, ракеткою показав повністю позицію спіріт. Відбувається безпосередньо деварді. Відходять спіріти, розуміючи, що все, цю бійку позиційно вони програли і треба займати вже оборону на хайгра. Дуже боляче, майже його вбиває, стриває вперед Тімбер, застрибує Сенкінг, дуже непогано, використовується на спайк в обидві сторони. Ми бачимо, Шторм іде далі, намагається просто розбити тут ворожих героїв разом з Тімбером. Майже під фонтан дайвлять екстріми, тепер вимушені вони підійти. А їх, до речі, падає вже в Шлоупінда, ну і починають вони лопити Т3 вежу. Тепер треба трішки підійти. Не так агресивно грати. Стрибок в Тімбера, спробує його вбити, не вдається. ДК можна тепер спробувати розібрати. Я думаю, що він повинен помирати. В чіпіткоп дуже непоганий від Рубіка зараз. Ховається він в Тендшторм, як ми бачимо, але Сінкі розбирається з ворожим ДК. Це мінус він, це мінус Мідер, це мінус верхня лінія. Та насправді виглядає, як і мінус гра. Незрозуміло взагалі, що треба робити перед тим. Щоб перемогти тут, будуть падати вони в нижню сітку, фінал нижньої сітки. Іде далі Кінцес, бо чи для мене Рубік, Рубіка теж буде забирати, друзі. Ну, екстріми. Ні, ну Рубен, Рубен просто, я вибачаюсь, звісно, але нуль імпакт. Абсолютно нуль. Якщо всі там свої лінії хоча б повигравали, то Ларл просто один момент від нього, це з краденим ошейником в боті, і то це пощастило, що там Вортекс він той вкрав. 23 тисячі переваги, та екстріми виглядають фантастично. Сім'ю проводить нереально круту серію. Айспас, до речі, по трьох героях, гліф натискається, боляче екстрімам. Дівай, все. Дівай, висупінка кінцева, піхарани. Дівай, треба вийти, до речі. Вони зараз заграються, підкопали тут колапса. Айспас пішов непоганий, занадто далеко. Треба просто вийти, так, тут, ну, шкоди просто не отримує XXS. Зараз має викопатися просто звідси і треба відійти. Сема вже немає тут, Шторма теж, тому заграватись не треба. Бачимо, що навіть за переваги 24 тисячі, за умови того, що ти заграєшся, ти просто продовжуєш цю гру незрозуміло для чого. Уже давно виграли, та, типу, у вас все супер круто, але ця гра чомусь продовжується, бо ви вирішили трошки пофанитись. На Team Spirit потужно, потужно від них. Ну, але вони не вилітають, що найважливіше.
Це варто пам'ятати, друзі, що це був фінал верхньої сітки. Вони падають в нижню і будуть чекати на переможця протистояння наступного, власне кажучи, якого всі так чекають, центрального протистояння дня. Натус Вінсере проти Нігма Гелексі. Та ви не, вам не почулося. Друзі, вам не почулося. Ще раз, то навіть всі знають, це ясно. Нігма Гелексі, ви просто вдумайтесь ще раз. Нігма Гелексі, коли взагалі на останньому турнірі взагалі ви чули щось про Нігму. Та, немає Куроки, це факт, але все одно є, є набагато кращі легенди. Гоуст, будь ласка, він геній малазійський. Тому так, там буде серйозна рухта. Ти знаєш? Піймали. Якби ми з тобою говорили про ці два колективи десь півроку тому, я би сидів і такий, блін, знову мужички за ЖД вокзалом будуть зараз мотузити на одного просто потужною ковбасою. А тут вже, ну а тут реально... Мені здається, якраз там би похилою ковбасою мотузили. Тактика, підчепили, багато демеджу. Що виходить звідси, намагається мене якось розібратися з Розрубеном, його теж підляють скаді, присутні ламі, я вам нагадаю, так, Грубі помирає. Мейбек був протиснутий від Декіро, як ми бачимо, виходить звідси, все ж таки, щодо вхід XM. Намагається розібратися з колапсом, той ховається в шарт, але XM буде помирати. Скоріш за все, я не впевнений, що йому вдасться вийти, але ні, він вистрибує, подивіться. Радан стрибає тим часом на Клокверка, намагається Стингера розібратися. Стрибок від Санкінга, контрінітіація просто ідеальна по трьох героях, це мінус 3 на рівному місці. Радана теж вже звідси ніхто не відпустить, друзі, і це GG. 2-0. Екстріми закривають свого суперника, щоб ми з вами разом змогли якомога швидше приступити до найцікавішої серії сьогодні. Це Наві проти Нігма. Ми будемо для вас коментувати цю серію разом з Артурчиком. Тому обов'язково будемо вас чекати. Вона десь, ну, по ідеї, якщо враховувати, що не буде ніяких проблем, дощів, хевірейнів, там, тандерів, олегів,